Окружна виборча комісія зазнала змін одразу голову, та трьох членів комісії змінила Центральна виборча комісія в Олександрійській Окружній. Відтепер головою комісії призначено Сергія Завалія. А замість інших трьох членів комісії від народної екологічної партії, партії Русь Єдина та партії Братство віднині будуть інші представники цих політичних сил. Робота ж самої окружної комісії надалі буде непроста, адже потрібно буде зорганізувати численні дільничі комісії. Що повинні відповідно добросовісно та чесно підрахувати голоси на виборах народних депутатів та доповісти Олександрійцям, кого вони обрали до найвищого органу влади нашої країни?